одна з найзагадковіших постатей в історії. Чи існував насправді Олександр Македонський? На яких землях слід шукати його імперію? Суперечливі факти про його походи та місце поховання. Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Можливо, не всі знають, що географічний центр Європи знаходиться в Україні. Ще за часів Австро-Угорської імперії в українських Карпатах був встановлений відповідний географічний знак, який знаходиться там і донині. А де ж знаходиться кордон між Європою і Азією? Які такі азійські країни завойовував міфічний цар Олександр Македонський? Про це ми і поговоримо в нашій програмі. 343 року до нашої ери філософ Аристотель взяв собі за учня 13-річного хлопчика на ім'я Олександр. Він мав навчити його всьому, що знав сам, адже згодом цей хлопчик має стати правителем, отримавши владу від батька, македонського царя Філіпа. Олександр схилявся перед Аристотелем і любив учителя, за його власними словами, не менше, ніж рідного батька. Він повторював, що Філіпові зобов'язаний тим, що живе, а Аристотелю – тим, що живе гідно, як належить людині. Плутарх. Чи сподівався Аристотель, що його учень згодом перевершить усі його сподівання? Завоює півсвіту, йому підкориться Греція, Персія та Єгипет, і він увійде в історію як великий Олександр Македонський. Це зазвичай були дружні прогулянки і розмови. Відомо, і Олександр Македонський про це казав, що це залишило враження на все його життя. Він перебував під впливом ідей Аристотеля, він багато думав про речі ідеалістичні і з точки зору моралі, і з точки зору політики. Безкраї степи, що простягаються до понту Евксінського моря, яке нині зветься Чорним, Македонський знав, саме в цих степах живуть найкращі кіннотники – скіфи. Військо Олександра Македонського знаходилось під розстріли зі скіфів, а скіфія не була завойована. Тобто це свідчить про якісь такі, знаєте, неформальні стосунки між Олександром Македонським і скіфами. І вірогідним є, власне, його скіфське походження. Давні греки, як пізніше і римляни, в не найбільшій мірі відзначалися хистом у кінному бою. І ті тисячі скіфських кіннотників, котрі були залучені, хто добровільно, хто підкупом, хто, власне, в статусі напівполонених влилися в армію Олександра Македонського, я впевнений, що саме вони відігравали ключову роль. Македонський також був дуже вправним кіннотником. Професор Бебек припускає, що, ймовірно, Олександр був скіфського походження. Адже так само, як і скіфи, він починає свій родовід від Геракла. А самі елліни чомусь вважали його варваром. Він виводив своє походження від Геракла і Ахіла. З батьківського боку від Геракла, а з материнського боку від Ахіла. І відомий факт, напевно, ще з підручників історії, коли Олександр Македонський вирішив взяти участь в Олімпійських іграх. І греки не хотіли його брати на ігри, тому що він не був елліном. Вони називали його варваром. Звідки походять самі македонці? Геродот пов'язує їх з дорійцями. Страбон відносить до фракійців. Зрештою, македонці мають давнє українське коріння, вважає Валерій Бебек. Адже фракійці прийшли на Балкани з Приазов'я, а дорійці – з Північного Причорномор'я, тобто з території сучасної України. Більше того, вивчивши давні карти, професор приходить до приголомшливого висновку. Виявляється, географічна назва Македонія з'являється лише на початку нашої ери, як римська провінція на Балканах. І, мовляв, саме в той час Плутарх створює міфічну історію про великого завойовника Македонського. Цікава виходить ситуація. Римський історик Плутарх через 400 років після смерті фракійського царя Олександра починає піарити його як македонського. Але аналіз античних карт свідчить, що в 4 столітті до нашої ери на Балканах не було такої держави Македонії. На цих картах є Скіфія, Фракія і Пантікапей, але Македонії, вибачте, немає. Тож царем якої такої держави був Олександр не македонський.
За право називатися батьківщиною македонського сперечаються декілька країн. То тепер є змагання взяти лише відносини між теперішньою Грецією, котра монополізує суперечливу тезу, що Македонія – це саме теперішнє місто Салоніки, це Північна Греція, і постюгославську республіку, де Організація Об'єднаних Націй не визнає офіційно за нею назви Македонії, то відголоски ті йдуть дотепер. Ще одна сенсаційна гіпотеза від Валерія Бебека. Біографія Македонського – це, можливо, життєпис Митридата VI Євпатора. Він правив Понтійським царством, що об'єднувало причорноморські грецькі держави. Як постать Македонський надзвичайно цікава, щоправда, цієї цікавості додає не тільки його життєвий шлях, а й ті плутані, часто суперечливі історичні хроніки, котрі залишились після нього, і особливо тут доклали руку римські історіописці. В хроніках є спогади про кілька сутичків його війська зі скіфами. Причому такі досить цікаві сутички. То вони напали на скіфів і зразу ж втекли. То вони напали і зразу ж шукали примирення. Тобто цікаво стосунки. Значить, це якісь споріднені племена. Історик Лілія Гонюкова стверджує, що фальсифікації – це для історії звичні речі, адже історію пишуть здебільшого правителі. Можливо, тому і відомості про походи Македонського містять багато суперечливих фактів. Але, знову ж таки, цікаві спогади Арістотеля, як він писав, що Олександр Македонський пішов на північ, і там він знайшов долину алмазів, а потім як його військо замерзало в снігах. Де на сході і на півдні такі сніги, де в Євроазії є алмази? В Якуті. Валерій Бебек знайшов ще одну невідповідність. Так, історична традиція стверджує, що відомий філософ Арістотель вчив свого учня Олександра Македонського у Німфеї, храмовому комплексі, присвяченому божествам-німфам, які вважалися властительками джерел та водоймищ. І знову професор не знайшов на тогочасній карті Балкан ніякого храмового комплексу. Натомість в Криму біля Пантікапея, колишньої столиці Боспорського царства, існувало ціле місто-храм Німфей, засноване у 6 столітті до нашої ери, де, ймовірно, навчалися представники боспорської знаті. Україна і відомий заклад Німфей, де він був розташований, можливо, що його нащадки, напевно, вони відвідували грецькі міста-поліси на теренах теперішньої України. Завоювання Македонського відчинило двері для грецької культури на схід. Феномен елінізму, тобто взаємодії грецької культури з іншими культурами, пов'язують саме з походами Олександра Македонського. Проте зародки елінізму слід шукати на території України, а саме в так званих грецьких колоніях у Північному Причорномор'ї, запевняє Валерій Бебек. Адже ще за 200 років до Македонського на місці сучасного міста Керч уже існувала скіфо-елінська держава – Боспорське царство. Феномен Боспорского царства заключается в гармоничном сплаве, в гармоничном соединении и скифской, и сарматской, и эллинской культур. То есть это было всегда полиэтничное государство, не имевшее конфликтов на религиозных почвах. По смерті Македонського імперія розпалася, залишивши по собі чимало нерозгаданих таємниць. Зокрема, таку, де знаходиться тіло самого Македонського. Польські великі хроніки вважають, що він загинув саме на польській землі, недалечко від Кракова, що він там і похований. Так може там варто шукати саркофаги тіла Олександра Македонського, а не в Олександрії, як це робиться зараз. Йому приписують ідею імперії як наддержави та вважають не лише одним з кращих полководців, але й талановитим політичним діячем. Завдяки своїй політиці, того, що він ставив в одну правову площину, як македонців, так і завойовані ним народи. Він заохочував міжкультурні зв'язки, родинні зв'язки, він вникав в податкову систему, думав, але не завжди послідовно про економічне життя. Ця імперія простояла. Проте дехто все ж наважується поставити під сумнів таку загадкову та міфологізовану історію про великого і непереможного Олександра. Отже, шановні друзі, ми з вами переконалися, що міфічна біографія Олександра Македонського дуже схожа на реальну біографію боспорського царя Мітридата Євпатора.
обидва мали титул великий і вели успішні військові кампанії в Азії, зокрема в Індії. Але Індія тоді називалась Сіндіка і знаходилась в українській Кубані. А кордон між Європою і Азією, як пише Геродот, проходив через Дон і Азовське море. Але це тема для окремої розмови.